Житомир знову у жалобі. В останню путь провели ще одного героя України – Андрія Горобця. Чоловік народився та все життя прожив у Житомирі. Навчався школа, 20-та школа, і навчався ПТУ в 13-му. Закінчивши його, пішов в приватні, був приватним підприємством. Рідні відгукуються про Андрія як про людину слова та діла. Чоловік був спокійним і виваженим, мав повагу та авторитет серед оточуючих. Колеги його цінували. Все життя він працював, дбав про своїх батьків. Він про батьків дуже гарно відзивався, про свого брата. Був гарною людиною. На Андрія завжди можна було покластися. За словами рідних, для нього не існувало неможливого. А якщо він щось пообіцяв, то обов'язково виконував це. Андрій був дуже хорошою людиною. Я знав його ще з самого свого народження. Завжди, як я себе пам'ятаю, я його завжди знав. Він завжди мене підтримував. Він був дуже хорошою людиною. Якщо мені було тяжко, він міг мене підтримати. Він міг розвеселити. У перші місяці повномасштабного вторгнення Андрій Горобець добровільно став на захист України. Із побратимами пройшов багато гарячих точок. Брав участь у найзапекліших боях за нашу державу. Захищаючи наші кордони і на південних рубежах він загинув 11 березня. Це герої сьогодення. У скорботі за воїном залишились рідні, близькі, побратими та вся Україна. Вічна пам'ять герою.